2014 рік, це, виходить, перше число, якраз ми тільки приїхали. Фактично всі були одягнені хто в чому, бачите, тут військової форми якби і немає. Нам форму видали в 95-й бригаді, але та форма вона була непридатна до того, щоб в ній воювати, чесно скажу. Приїжджали хто з чим. Це ми перед самим виїздом якраз... Ми їхали, фактично, навіть не знали куди, як група прикриття, бо ми прибули до терміналу і на вежу ночі. Ми коли розгружалися, нам давали 3 хвилини на розгрузку. І так вийшло, що я зачепився, БТР був вараний сіткою, я зачепився і впав, як сніжинка в сніг. Хлопці мене всі кричали, що я поранений, мене затягнули, наївся снігом. Куди бігти, ніхто нічого не знає. Мені дали ящик з гранатами, піднімаюся на другий поверх і біжиш по коридору. А я піднявся на другий поверх, там оці профіляють гіпсокартона, як дерево. Я став, де той коридор, куди бігти, темрява, нічого не бачу. І з темряви рука витягнулася, мене за плечі каже, ну що, побігли? Ну, я думаю, ну побігли, то побігли, а хто мене тягне, Бог його знає. Вибігаю, така площадка невеличка, це біля цього поста броня, сидять хлопці, курять. Я з цим ящиком стою, ну перше, що в мене на думку прийшло, то я кажу, у мене дві гранати в руках і повний ящик гранат. Говорю, хлопці, мені без різниці, хто такі, коротше, будемо воювати. Ну, як казалося, хлопці 79-ї бригади з розвідзвода, вони посміялися, кажуть, о, видно, що десантники приїхали. Так ми познайомились і заступили на чергування, і вже коли на ранок вже побачили, Виниця, де ми знаходимося, ну, чесно кажучи, були в шоці. Фактично, ми були як свіча посеред поля. Тобто, щоб втекти, ніяк не можна було, що до нас швидко приїхати. І повністю весь термінал він не контролювався, бо навіть було таке, що, наприклад, хлопці знаходились або на третьому, або на другому поверсі, а противник між ними ходив. Спочатку було страшно, ну, в мислі, бо коли бої йшли, 6 грудня вони нас поздравляли з Днем Української армії, масово були бої. Таке враження, що вони вже стукають в двері, вже заходять. У нас на 2 неділі заводу воно так трапилося, що ми там були більше трошки. Бо в тих условіях більше неможливо бути. У нас фактично води не було. Що провозилась вода, вона замерзала, ці баклажки лопали. Тобто льод тільки збирали ми і топили. Коли не було льда, то хлопці вилазили на вулицю, сніг збирали. Ну він такого сіро-чорного кольору, непонятно, його неможливо було. Ми знайшли протигаз, і через протигаз хлопці, коли розтопили вже цю льод, грязний цю сніг, вже проганяли через фільтр угольний, щоб можна було цю воду пити. Миться, це сугубо тільки серветки, і то під броніком біля тіла носили, бо вони замерзали, і вони просипались. Просто вони ніяк не могли бути, як серветки. На вежі було до мінус 40, 35 градусів. Знаєте, що найбільше страшно було, то що, перше, у нас на вежі не було багато місця. Ми спочатку не могли розібратися, хто як буде спати і де спати. Бо це тільки везде бетон. І я не знаю, хто залишив пленку в рулон цілий. І ми зробили імітацію палатки. Нам привезли буржуйку, ми запалили, ну і тепло пішло, і противник тепловізор побачив, що ми гріємося, і нас танки почали розстрілювати. Ну і ми відказалися від тієї ідеї, що в нас буржуйка буде. А по поводу їжі, ну ми оце в грудні після цих боїв знайшли сардіну на троїх, бо ми хотіли попробувати, але організм не сприйняв, настільки адреналін був в організмі. Тобто, тільки вода, нам звичайно привезли з правого сектора хлопці. І ми розтопили цю воду, нагріли і цю звичайно пили, тобто приходили до тями, щоб організм почав хоч щось приймати. Йдемо по зльотці Донецького аеропорту. Вон за забором смотрить на нас снайпер-сепаратистки. Ну, він добрий сьогодні. І не стріляє. Розумієте, 14 рік це було патріотично все. Ну, я на що переосмислив, подивився з іншої сторони на життя. Люди, на жаль, не знають, що таке цінність. Цінність не тільки того, щоб повний карман був грошей чи там ще щось. А цінність, в першу чергу, це життя твоїх рідних і твоє життя. Ну, напевно, це потрібно було, щоб якось чи переосмислити, чи побачити з іншої сторони життя. Ну, я не жалкую.